Делегація з 8 парламентарів Національної ради Словацької Республіки, серед яких представники провладної та 3 опозиційних партій, є членами міжпарламентської дружби з Україною. Усі вони будуть офіційними спостерігачами від Словаччини, отримавши в окружній виборчій комісії посвідчення, працюватимуть на різних виборчих дільницях обласного центру. Також слідкуватимуть за ходом виборчого процесу на дільницях Ужгорода та району і 3 представників Ханты-Мансийского округу Югра. Розпорядженням голови облдержадміністрації про сприяння офіційним спостерігачам від іноземних держав та міжнародних організацій, здійснені ними повноваження на виборах народних депутатів України 28 жовтня, утворено обласну тимчасову робочу групу, яка оперативно надає необхідну допомогу при зверненні до органу виконавчої влади спостерігачів або представників МЗС. Відповідні групи також працюють у районах та містах обласного значення Закарпаття. Також для роботи офіційних спостерігачів виділено окреме приміщення в будівлі обласної адміністрації. Тут є все необхідне для роботи. Під час зустрічі з офіційними спостерігачами керівник краю розповів про особливості виборчого процесу на Закарпатті. В Закарпатті сьогодні приймають участие в выборах 956 500 избирателей. Это люди, которые имеют право голосовать. Все эти люди голосуют на 805 избирательных комиссиях. До сегодняшнего дня фактически не было заявлений реальных, которые были приняты, которые дали основание узнавать, что есть какие-то серьезные порушения избирательного законодательства. У свою чергу голова групи міжпарламентської дружби з Україною, спостерігач зі Словацької Республіки, запевнив, що висновки офіційних спостерігачів будуть об'єктивними та незалежними. Сподіваємось, що Україна проведе вибори чесно і з дотриманням усіх європейських демократичних стандартів. Ми бачимо, що підготовка до виборів у вас пройшла успішно. Позитивним є те, що сьогодні будь-хто може спостерігати за ходом виборів за допомогою камер, що встановлені на кожній дільниці. Це унеможливить правопорушення. Тож маю надію, що висновки міжнародних спостерігачів будуть втішними і для вас, і для нас, наголосив Мікулаш Крайкович. Протягом дня група спостерігачів перевірятиме роботу дільниць в Ужгороді та Ужгородському районі.